Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Трактор DTZ5244HPX. Він у мене вже більше 2 років. За цей час я накатав більше 400 мотогодин. І я думаю, в цьому відео мені буде що вам про нього розказати та показати. Які поломки були в нього за цей час, а також повністю розкажу і покажу вам всі ті допрацювання, які я зробив сам для того, щоб підвищити комфорт, або, скажімо так, простими словами, допрацювати трактор під себе. Ну і в кінці відео я постараюся вам відповісти на саме таке популярне запитання, висловити свою думку. Що ж краще, БУ японець чи новий китаєць? Так, ну що, давайте його заведемо, послухайте, яка в нього робота після напрацювання 400 мотогодин. До речі, залазити, завжди хотів цього сказати, я не пам'ятаю, чи я казав, залазити на місце цього водія дуже тут зручно. Оці зеркала, хоч вони трошки так, бачите, є у них така вібрація, але вони так зроблені, що коли ти залазиш, зовсім вони не заважають. Так, заводимо. Я надіюсь, вам видно 437 мотогодини. До речі, трактор не заводиться, доки ви не візьмете педаль щеплення. Я думаю, це дуже класна така фішка в ньому. Якщо він навіть стоятиме там на передачі, то ви вижимаєте щеплення, нікуди він не поїде. Запускаємо. Ось така робота в нього. Зараз двигун холодний. Трошки нерівна така робота в нього. Як вона була з заводу, так вона і залишилась. Є це присутнє гавкання, але воно зникає, коли двигун нагрівається приблизно до 60 градусів. Тоді він працює стабільно. Зараз оберти 850. Якщо трошки додати, бачите, зовсім друга робота. І так, мої допрацювання по цьому місцю оператора. Що я зробив для того, щоб було ще комфортніше на ньому працювати? Значить, саме перше, я зробив так, щоб оця сідушка, от вона двигається вперед-назад, щоб вона максимально далі поїхала. Самого механізму цього, що соває її вперед-назад, хватало для того, щоб її подати там буквально на 3-5 сантиметрів. Але проблема була в тому, що вона оцим місцем упиралася в оцю поперечку. Знизу поперечки з обох сторін є 2 болти. Тобто вона кріпиться до лівого і правого крил. Значить, я їх відкрутив, відігнув поперечку на необхідну мені відстань. Ну, сантиметра, я думаю, 3-4 десь між цими отворами. Оце заводський, оце наскільки я її подвинув. Просверлив тут отвір і знову ж таки я його все закріпив так, як воно було. Тобто вона трошки віддалилась від самої сідушки. І тепер на оті 3 чи 4 сантиметри сідушка поїхала назад і набагато свободніше стало, ну, взагалі вся робота приємніша. Тут місця достатньо, дивіться, як я, бачите, ну, зовсім по-другому я тут. А раніше треба було трошки вже ноги у колінах згинати. От. А тут у мене навіть малий буває катається. Це, знаєте, режим такий руля для малого, скажімо так. Середня, дивіться, як. Я ні на середньому, ні на тому не їжджу сам. Я їжджу на оцьому положенні. Тобто руль максимально до мене. Отак ось я сижу. Все доступно. Руки в мене майже прямі. Тобто, скажімо так, працюєш на розслабоні. Просто тепер перевіряти уровень масла у ванні гідравліки. Потрібно цю резиночку знімати. І щуп оцей викручується з тої сторони. Оце одна така незручність в оцій усій доработці. Далі по сідушці. Спинка в неї з заводу регулювалася. Є тут з лівої сторони такий ричажок. От. Коли ми його піднімаємо, то можна було там розкластися, та спинка міняла свій кут. Конструкція даної сідушки заключалася в тому, що спинка трималася тільки з лівої сторони. Тобто, коли ви отак нахиляєтесь, да, ну, там якось їдете, ця права сторона в неї грала. Тобто, права сторона в неї нічим не закріплена, просто на шарнірі рухається. І все. І це було незручно. Коли я їду, постійно якось мене це на одну сторону перекошувало. Значить, я сюди поставив ось таку просту розпорку. Тобто, я закріпив спинку в тому положенні, що мені потрібно. І зробив розпорку на 2 болтики. Тепер ця спинка не регулюється, але
сидіти на самій сідушці приємніше. Ну і оцю сідушку я знімав. Я допрацював там той механізм, на якому вона амортизує. Пружини дві, основні оті великі, я зняв. Мені достатньо оті центральної, там стоїть три пружини. Дві знімаю, середню залишаю. І мені цього достатньо, тому що той вин, що під сідушкою між ногами, він постійно в мене відкручувався, воно все падало, тобто я його зняв. Сідушку я то розбирав, механізм оцей все, переробив цю хрестовину, там вона на шарнірах, і оці отвори, і пальці, вони, знаєте, так, зроблені з заводу, що він там все з зазорами великими. Тобто я понаварював втулочки, все плотно його зробив, щоб менше вона їздила вляво-вправо, не танцювати, так сказати. Тобто тепер все чітко, ось дивіться як. О, мені ось цього достатньо. З моєю вагою, вага мене 85 кг, тобто однієї пружини з головою. Далі я поставив доповнительний такий гідророзподільник на два рычажки, на два виходи. Значить, в одному є плаваюче положення, отак от, а інші без фіксуючого. Виходи зробив біля правого колеса таким чином і поставив на третю точку, на цю верхню, замість центрального гвинта, такий гідроциліндр із гідрозамком. Все працює чудово, я дуже задоволений і надіюсь, що до того центрального винта я вже ніколи не повернусь. Чим зручний гідроциліндр замість центрального винта з отаким гідрозамком? До речі, цей гідрозамок замикає намертво дві полості з рідиною і тим самим жорстко все фіксує, тобто нікуди ніде нічого не збивається, працює все просто ідеально. Чим це все зручно? Наприклад, в даному моєму випадку стоїть фреза. Я ним, рухаючись, фрезуючи, виставляю саму глибину. Є каток, на який фреза опирається. Тобто циліндр вперед-назад, фреза піднялася, опустилася. Класно, як на тому японцю, не встаючи з місця оператора і так далі. І так само візьмемо той самий плуг, корпус задній, передній, регулюємо під час оранки, не встаючи з місця. Ну, вже й не буду далі казати про ковш. Ковш, то взагалі красота, циліндр перекинув, він там не повністю перекидається так, як мені хотілося, тобто не вистачає цієї довжини штуку, але хорошо, що і так є. Тобто ці крайні два виходи в мене для центрального гідроциліндра, вони за ним закріплені, відповідно, там правий рычажок. А лівий рычажок вже я підключаю, наприклад, до плуга відкидну борону, або той самий арпал, де в дію приводиться з даної секції гідравлічний мотор на транспортерну цю ленту. І знаєте, ця гідравліка доповнительна, вона наскільки прикольна, наскільки вона розширює цей весь, скажімо так, кругозір того, що можна зробити з нею. Повисити комфорт роботи, повисити полегшення роботи і так далі, що просто можливості, скажімо так, вони безмежні. Все залежить від вашої фантазії і наскільки ви можете розкошелитись на оці всі дорогостоящі гідроциліндри, шланги, рукава і так далі. Отут у мене висить цепочка така із карабінчиком. Це я коли переїжджаю без навісного обладнання, тобто, щоб гідроциліндр якось прив'язати, закрутив сюди ось болт, відповідно він чіпляється до цієї цепочки. Тобто гідроциліндр висить на ній, коли немає навісного. Ну, я думаю, ви вже всі замітили, що в мене появився такий ще один речах. Це, друзі, я зробив, вірніше, переробив ножну ту блокіровку, яка тут стояла, речажок такий. Я нічого тут не переварював, тобто заводське можна сюди назад все поставити, як воно було. А зробив отаким чином. Вал тут на втулочці, до тої самої тяжки я перев'язав. Там прикрутив до болтика на поліку втулочка. І такий речах вивів під праву руку. Це дев'яточний такий, дев'яточна така ручка поставив. А зручно стало це тим, що, по-перше, коли я працюю осінню, я працюю в таких чоботах. Багато хто вас їх бачив, що тут для них мало місця. І встаючи з трактора, я постійно п'яткою зачіпався за той речах блокіровки. Це по-перше. І по-друге, коли потрібно включити блокіровку, коли ви їдете там, десь одне колесо починає буксувати при уранці, при тій самій. Тобто потрібно її включити ногою. Відповідно, ви відпускаєте газ. Трактор стає. Або ж потрібно ручний газ натягувати. Це теж не, ну, мені не зручно.
Тому я тут думав і зробив отак, під праву руку. Їдете собі, оборотики тримаєте, десь чуєте, що колесо потрошку почало там буксувати. Легесенько, придавили, вона щок, включилася і все. І так само вона, бачите, от, на пружині вона сюди повертається своє положення. Мені так набагато зручніше. Покажу я вам все з другої сторони. Отак. Речах, щоб не стукав він об корпус, бачите, сюди я приклеїв таку резинку, як буфер такий. І отак воно все зручно. Не заважає він ні передачам, ні нав'язки, речагу нав'язки. Але з самою цією блокіровкою в цьому тракторі потрібно бути дуже обережним, тому що сам механізм блокування тут зроблений таким чином, що блокується не сам диференціал, як зазвичай, а блокується задні полуосі. Тобто між двома полуосями на кінці кожної є шліци, і між цими полосями ходить проста шліцева муфта, яка заходить з одної полосі на другу і тим самим якби блокує. Такий механізм блокування полуосей отримує більше навантаження, більше там нагрузки на ньому, чим він стояв би на самому диференціалі. І тому потрібно обов'язково берегти його. Що значить берегти? Бережно з ним поводитися. Поводитися з головою. Тобто, якщо ви десь застряли, трактор зупинився, одне заднє колесо крутиться шаленою там швидкістю, а друге стоїть, і ви включаєте блокування. Звичайно, ця шліфцева муфта, вона згодом там, з якимось періодом часу, коли ви так постійно будете робити, вона просто ці шліци з'їсть. Там немає того храпового механізму, який повинен стояти. Тобто крупні такі зуби, які вскакують, і воно там по-другому працює. В такому випадку потрібно вижати щеплення, щоб те колесо зупинилося, нажати на педаль блокування і потихеньку відпускати щеплення, щоб колесо провернулося і шліцева муфта без ніяких ударних оцих нагрузок зайшла в шліци. Потім вже можна виїжджати. Я нею користуюся дуже рідко, і то в оранці, коли, наприклад, той самий десь гній розкиданий навоз, простими словами. Або буксує тяжка земля, да. От я відчуваю, що трактор починає зупинятися. При цьому різниця швидкості самих коліс невелика, незначна, якби ви застряли і просто одне колесо крутилося. От в цьому випадку можна навіть на ходу. Воно легенько, це в мене ця ручка стоїть, речах. Я чувствую, що він так вперся, а тоді трошки воно провертається, який хлоп, воно включилося. Все, трактор пішов, двома колесами гребе. Все чудово, все працює. Потім, коли я доходжу до кінця, зупиняюся і здаю трошки назад, вона виходить з свого зачеплення і оцей речажок вертається в своє положення, те, що він стояв до цього. Слідуюча просто бомбезна, класна, офігенна річ, яку я зробив в цьому тракторі, це електронна глушилка двигуна. Ось давайте попробуємо. І ключом глушиться. Як в автомобілі, як в тому самому в японці. Це комфорт, це прекрасно. Все працює бездоганно. Ніколи такого не було, що я ключ повернув, двигун глохне, тоді опять запускається. Опять глохне, опять запускається. Було відео по цьому, як я її встановляв. Там 300 гривень затрат, а фішка отака. Далі з правої сторони речах навіски. Тут зробив, перекрутив на саморізи. Два такі теж буфери резинові із ленти, щоб воно відповідно фіксувалося в положеннях і речах не вибивало назад. Коли не було цих буферів резинових, речах провалювався туди далі. І відповідно, коли ви його відпускаєте, він під дією пружини трошки назад повертався і отак, о, бачите, ось я його натягну і пускаю, і він вертався. Тобто, а зараз ось дивіться, бачите. Включаю, виключаю, тобто все надійно, все класно працює. Так, з другої сторони, давайте покажу. Тут такі речашки. Я їх попідписував. ВОМ, це передній міст. І оцей ВОМ я покрасив червоною краскою, тому щоб, щоб орієнтуватися, коли виключати ту фрезу, коли включати і так далі. Дуже зручно кидається в очі. І чому так не зробити з заводу, я також не розумію. За речагами тут є місце. Я сюди таку каністру поставив, на два саморізи її прикрутив. Тут у мене вода, ключ для навіски, для розкосів і так далі. Все зручно, можна туди що хочеш положити. В речах переключення передач. В заводському варіанті цей механізм, так як він є, так він і є.
З одної сторони є контргайка правою різьбою, з другої сторони заводу не було. І відповідно, ну, це все болталося, теліпалося, і я думаю, що з часом воно ту різьбу розбило б. Тому я сюди знайшов ліву гайку. Гайку з лівою різьбою я знайшов з того самого Талрепа, тільки із магазина стройматеріалів. Підбирайте там на 8, на 10, я не пам'ятаю, мабуть, на 8 вона. Відрізайте в Талрепі оцю різьбову частину з лівою різьбою, робите на наждаку грані. Будь ласка, все працює. Ну і з правої руки, отут у мене з самого початку, тільки я цей трактор придбав, почепив зразу сюди такий ящик для вещей. Документи, там у мене зонтик, от, покажу вам. Така криша. Вихлопна. Вихлопна у ньому така, як барабан, дзвонка. І що я тільки не робив з нею, всякими такими цими шумопоглощаючими обклеював її, воно все нагрівається, стікає. Ложив я її навіть осюди, багато мені задають запитання, чому ж ти повернувся із горизонтального положення знову ж таки на вертикальне. А тому що, друзі, вона в мене стояла і приблизно в цьому місці був вихлоп. Вихлоп, він був в сторону. І коли в роботі ти їдеш, і оцей правий вітер, він захвачував вихлоп в радіатор. Так само і при заводці. Корнув він чорним димом, воно фух, сюди захватило. Дивлюся, тут коло мене вилітає вже. Тобто, оце одна така незручність, яка постійно цей запах вихлопа. Якщо лівий вітер, нормально. Тільки з правої сторони дмухнуло, вона якось сюди я засасує. Ну і в роботі, якщо стояти, наприклад, з тим самим арпалом чи моїм дровоколом саморобним, трактор стоїть на місці, вихлоп йде вниз, не вверх. По всьому він розлітається, і ти дихаєш цим. Отака заводська конструкція, вертикальна. Я вважаю, і на власному досвіду убедився, що переробляти її не варто. Отут трошки я защиту обрізав, вона була такої висоти, тому що я там вперся, трошки погнув її, вона не була некрасива, я так обрізав. Ну і замінив оцей верх. Вставив трошки тоншу трубку, щоб напор диму був скоріший, щоб дим вилітав струйкою подальше від мене. Тому що та вихлопна, що в мене була, більше труба вихідна, вона була більшого діаметра, і він якось отут коло мене був. А зараз він туди вилетів, і все, і ви його не відчуваєте. Обрізав її для того, щоб у мене трактор спокійно заходив у гараж. Тоді, коли вона в мене була заводська ще, я її там знімав, надівав і одного разу забувся зняти, і просто не одламав її. Так що укоротив і забув. Кришка бака. Тут такий завіс, і він цокотить, торохтів. Сюди дві резиночки, шланга розрізана, а сюди метелик. Все зручно, тому що без цього метелика потрібно було чимось отак його підковирувати там, поки він на магнітах пристає, так хорошо. От. Ну так, набагато зручніше. Так, по двигуну питань взагалі ніяких немає. Один раз я в ньому зняв форсунки, перевірив тиск. Тиск ідеальний. Поставився назад, зняв кришку клапанів, також перевірив. Зазорчики трошки підрегулював, більше я туди не лазив, бак не знімав. По баку знімав я датчик. Мостив туди поплавки, спінопласту, що угодно, щоб трошки підкоректувати ці показання. І так мені, ну, того, що я хотів би, мені не вдалося досягти. Я думаю, це через те, що бак на 30 літр, він довгий, він невисокий, широкий. І для того, щоб точно показувати, у нього оці дистанції, бачите, отут, небагато. Тільки на горку піднялися, соляра пішла, поплавок опустився. Спустились – аналогічно. Перехилились – аналогічно. Якби цей бак поставити з отакого положення в отаке, вертикальне. О, і тоді поплавок можна було б робити, знаєте, на всю довжину, і там уже точно до літри він би вам показував. А так, ну що є, то є. Мені, в принципі, вже я з цим змирився. По передньому мосту засверлив тавотницю на оцій вісі качення, скажімо так, промазуються. Також по обидва боки сюди, у самій поворотниці, кулаки позасверлював, все промазується. Поставив додаткові грузи по 25 кг, тобто навісив я сюди ще плюс 50. От такі також тракторні. Ну, просто просверлив тут отвір і оцю шпильку я додав там всередині, доварив, наскільки було потрібно. Тут у мене на цих грузах висить на всякий випадок такий трос мощний, монтировка. І сюди також зробив палець. Бачите,
Він знизу там фіксується таким шплінтом. Ну і додав я грузи такі, ось бачите, під крилом прикрутив, знімав колеса, прикрутив з обох сторін по 25, по-моєму, кілограм з обох сторін. Трошки воно помогло, але не так би, якби грузи були прямо на колесах, щоб не на раму і на всю, на весь трактор той вантаж розподілявся, а іменно там на дисках, де вони повинні бути, так як в трактора 53-54, вже я бачу, з заводу їх чіпляють. Приклеїв такий годинник, інформативно все. Ну і ще я трошки підрегулював ці фари заводські, тому що вони з заводу світили високо і на максимально можливому положенні вниз, тобто нижче опустити їх не було можливості. Було відео по цьому поводу, як їх опустив трошки, і тепер вони більш-менш хорошо світять. Міняв я в ньому, замінив повністю трансмісійне мастило в двох мостах, в коробці, в роздатки. Замінив мастило в гідравліці, в рульовому і в двигуні вже замінив другий раз. Мастила, друзі, я беру в одному магазині, хочу вам порекомендувати. Ось таке мастило. Я в них брав Rovas 10V40. От, магазин називається Техномодуль. Також я в них взяв отакі от ножі до фрези. Дуже, до речі, вони мені такі на вигляд якісніші, ніж ці, що з заводу стоять, вони гостріші. А також фільтра паливні, масляні і так далі, гідравлічні. В цьому магазині дуже такий великий асортимент запчастин до китайських тракторів, так що рекомендую. Переходьте, посилання буде внизу під відео. Перша поломка, або я б назвав би це не поломкою, а просто несправністю, або моїм таким методом їзди чи роботи на цьому тракторі, це те, що починали вибивати середні діапазони. Давайте вам ближче покажу місце оператора. Значить, вижимаємо щеплення. І з лівої сторони тут речаг діапазонів. Оце середній діапазон, понижений і повишений. Середній у мене вибивав. Значить, є у мене привичка така, держати ногу на щепленні. Здавав я назад, при оранці, нагору. От, і відповідно їду і дивлюся, а педаль, верніше нога на педалі так чуть-чуть була нажата. І цього було достатньо, щоб замок не закривався на середньому діапазоні. Замок той, що стоїть в кришці коробки передач. Я показував це все діло, як я його вилічив. Це відео залишу також в описі. Все це я відремонтував, все працює бездоганно. Ні разу після того в мене середній діапазон не вибив, не виключився. Передачі в ньому переключаються плавно. Ось так, бачите. Дуже легко. Діапазони також. От. Ну, діапазони, скажімо так, трошки важче, але також фіксуються чітко. Ведучий міст передній переключається з таким трошки зусиллям. Але потрібно розуміти, щоб включити передній міст, трактор повинен рухатися. Якщо він стоїть на місці, то відповідно шліци можуть найти на шліци. І оці два вали вони повинні трошки прокрутити, щоб воно все включилося. Ну, як завжди, це все механіка. Ну і друга поломка, що ви собі думаєте, у мене лопнув трос газа. Ось ці тросики, лопнув не ножний трос, ось він зверху, а лопнув ручний. Я тут його вже трошки отак зробив. У нього була проблема, коли ви постійно користуєтесь верхнім, тобто ногою газуєте, нижній він відповідно не задіяний. І отут бачите, в цьому положенні знизу він постійно гнувся. Отак він і лопнув. Наклепав я сюди таку мідну трубку, прикрутив звіно від велосипеда, щоб воно тут мало можливість, ну, крутитися, гнутися. Дивіться, як тепер працює. Бачите? Тобто, коли ми газуємо ногою, нижній тросик ніде не гнеться. Ну і коли ви рукою трошки натягли, бачите, то також все працює. Оце, друзі, такі дві єдині несправності, поломки, називайте як хочете, які були за весь цей час. За 2 роки, за 400 мотогодин. Трактор у мене виконує такі роботи. Перша – це оранка, бурнування, фрезування, перевезення вантажів ковшом. До речі, я в себе в дворі тут бетонував дуже багато, 2 машини заказав. Гранвідсіву, там близько 13 тонн, і потрібно було привезти цемент. Значить, на ковш я грузив 20 мішків по 25 кілограм, це 500 кілограм грузу. Ну, відповідно, додайте туди ще
сам ковш, якого там кілограм 80, можливо, навіть 100. От так, такі навантаження витримує в ньому навісна система. Але я б сказав би, це гранично. Більше його грузити не варто. Ще працює він у мене з копалкою, з комбайном. До речі, до цього комбайна, якби йому першу понижену та поділити пополам. А так, взагалі, оцих передаточних чисел, в принципі, хватає. А от якби він трошки потихіше їхав. Далі, від його гідравлічної системи я заживлюю свій саморобний дровокол. Рубаємо дрова, колемо. А також гілкоподрібнювач Арпал. Можливо, я чогось не назвав, але якщо взагалі взяти всі роботи, всі операції, які трактор виконує, то десь 80% він працює в оранки з плугом. До речі, бачите, чуть не забув, як я переробив фаркоп. Отакий палець під автомобільний прицеп. І знизу у мене отака гайка і шплінтується таким шплінтом, щоб нічого не злетіло. Раніше я цю гайку не ставив просто шплінтом, а потім вже думаю, щоб надійно було, зробив надійно. Ну і також до цього автомобільного прицепа зробив такий от поздовжувач, тобто, щоб підключати всю світову сигналізацію, яка є. Ну, мама, папа, проводка в гофрі. Так, ну і наприкінець відео, відповідь на ваше запитання, що ж краще, стара японська техніка чи нова китайська? Так як я був власником старого японця Янмарчика, і так як я зараз являюсь власником нового китайчика ДТЗшки, то я вам скажу наступне. Це сугубо моя думка, я нікому її не нав'язую, ви мене запитуєте, я вам відповідаю. По-перше, не зовсім коректно порівнювати стару техніку із новою. По-друге, це зовсім два різні по класу трактори. Тут 1,5 тонни вага, там було 700 кілограмів. Тут 24 сили, там було 17. Тут коліна 1,20 м, там було 90. Давайте зараз до цього трактора поставимо нового японця рядом. На 24 сили, на 1,5 тонни вагою, на 1,20 м колією. І я думаю, ви для себе висновки зразу зробите, яка техніка краща. Скажу наступне від душі. Оце робоча конячка, до якої є запчастини. Не дай Бог, вона поламається. Я завжди її відремонтую і поїду далі заробляти гроші. Японець – це техніка для душі, для одного вашого огородика. Попрацювати, відпочити, покайфувати. Нехай оцей зроблений топорно, але він працює, заробляє гроші. Японцям також можна заробляти гроші, але не дай Бог він поламається. Або так, як в моєму випадку, уже я його купив поламаним і поняв це, коли почепив фрезу і почав фрезувати, той шум, тріск коробці. Були зношені два вали. Навал відбору потужності і гольчатий підшипник. Надо було міняти два вали. Де їх взяти? Трактор з 89-го року. Уявіть собі. Жоден продавець, який продає японську техніку, не скаже вам правди. І не тому, що він не хоче її сказати, обманює вас там або що. А тому, що він просто не знає, що в того трактора старого всередині, як його експлуатував отой японець, що живе в Японії. А це все ж таки нова техніка. Хай вона не така комфортна, але вона працює. І відремонтувати її проще, легше знайти запчастини. Це моя думка, ще раз попереджую. Розповідаю так, як воно є. Так що, друзі, кому це відео було корисним, ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Мирного вам неба. Пока.